Привіт усім, хто завітав на мій рукодільний канал Волошкова нитка. Мене звати Олександра, я з Києва, і на цьому каналі ми з вами регулярно обговорюємо вишивку, вишивальні процеси, ділюся з вами новинками в вишивальному світі, показую свої просування і також новинки, наборчики, які є в українському світі вишивальниць. В налаштуваннях в правому верхньому куточку ви зможете вибрати ту мову, яка вам рідна. І сьогодні поділюся з вами тими новинками і тими процесами, якими я займалася ці 2 тижні. Не так давно промайнула виставка Handmade Expo, це була 40-ва виставка в Міжнародному виставковому центрі на метро Лівобережна. І вона була не така масштабна, як осіння, але все ж таки вона відбулася. І я цьому дуже тішуся, бо я була на ній присутня, я спілкувалася, я дивилася на новинки, придбала деякі новинки і взагалі відсвіжилася, розвіялася, що ще потрібно після такої затяжної зими. Сніги в Києві поступово сходять, і це не може не радувати, адже день став набагато довшим. Якраз я зараз знімаю десь о 5-й вечора, і ви можете бачити, як добре освічений мій рукодільний куточок. І ви можете бачити квіти на ньому. Це ще один доказ того, що прийшла найулюбленіша і найочікуваніша пора – весна. Дуже скучила за квітами, особливо тюльпанами. Ви можете бачити так в кадрі, що розквітли тюльпанчики. Скоро будуть ось тут нарциси, вже вони пускають своє пір'ячко. І ось тут у мене гіацинтик помалу вилізає. Не знаю, яким він буде, якого кольору. Я скажу чесно, що гіацинти не дуже люблю, тому що вони мають такий різкий, насичений запах. А так як я алергік, то мені деякі квіткові запахи протипоказані. Тому я так з обережністю придбала гіацинт, хоча його цвіт дуже красивий, дуже весняний. І мені подобається він. От. Ну і така мила троянда, як же ж без троянди, це взагалі моя найулюбленіша квітка. Отже, з таким весняним настроєм хочеться розпочати це відео і показати вам те, що я закінчила, що я вишивала протягом цих 2 рукодільних тижнів, і показати, що я напланувала собі. Отже, поїхали. Так, хочу показати вам одразу, що протягом 2 тижнів я працювала активно над цим процесом. Це серденько від Samplers Not Forgotten, так, ключик від мого серця. Придбала я чи 2, чи 3 тижні тому назад на мережці. Дуже захопив мене цей дизайн, він такий романтичний, ніжний, витончений, вінтажний. Це для мене теж плюсик, тому що я таке дуже люблю. І я не змогла встояти і придбала це серденько. Тим паче тут вишиті троянди. А всі, хто зі мною, то знають, що я дуже люблю троянди, і вінтаж, і троянди – це просто неймовірно шикарне поєднання. От, ще були на сайті мережки інші серденька з іншими квітами вишитими, так, цієї фірми Кіт, так, але їх розібрали швидесенько, як гарячі пиріжки, тому попросила мережку дозамовити і сподіваюся, що найближчим часом у мене будуть ще інші наборчики цього виробника. Взагалі, що сказати? Тут представлена була тканинка від Wix Dyeworks, так, 36-го каунту, ось ви можете бачити. Так, зараз візьму свої ножички, зараз про них забуваю.
Так, ось ця тканинка 36-го каунту, так, Wixter Works. І так само були ниточки, вікси. І все зрозуміло, ось я навіть собі позначила, але дивіться, я так з таким стикаюсь вперше. Ну, тут все зрозуміло, це пасма, так? Це скільки ниточок? Це 2 пасма, 1, так, ми це знаємо. А що таке крапочка і 5? Що таке крапочка і 25? Я взагалі думала, що, можливо, це якийсь брак, одруківка, але потім вже так більш придивившись, розібравши нитки, я зрозуміла, що це 0,5, 0,25, тобто половинка ниточки і взагалі їхня четвертинка. Ці ниточки, вони ручного фарбування, і мені здається, що тканина також. Зараз ви побачите по виробу і зрозумієте. На жаль, залишки я видалила вже, але ниточки ще є. Зараз покажу, як це виглядає на практиці. Ось у мене палеточка від Zayka Stitch. Тут я собі організувала ниточки, і це залишок їх. Подивіться, їх ось так виглядає 0,25. Ну, тобто, взагалі, дуже малесеньке пасмо. А це стандартна довжина ниточки, і вона в мене залишилася. І дійсно це ниточки ручного фарбування. Бо якщо зараз спробую так приблизити, ви можете побачити, що кольори, наприклад, 3-го номеру рожевого, вони такі трохи з білим. І ось ці перші теж видно, що є місцями світліше і є місцями темніше. Так, дівчата, перепрошую, щось камера в мене сьогодні така неслухняна. Ось ці номери 4, 5, 6, 7 я повністю використала. І якогось зеленого світлішого мені буквально вистачило дуже впритик. Ну, для мене це трошки незвичайно, тому що я звикла, як нас балують наші українські дизайнери, що вони вкладають навіть трошечки більше ниток, ніж потрібно. Я сюди вставлю фото, щоб ви побачили, я сфотографувала спеціально, скільки було ниточок. Я, чесно, дуже здивувалася. Ну, це взагалі перший мій набір з тканиною від Wixter Works і їхніми нитками ручного фарбування. І я трошки не зрозуміла цього, чому вони так значно зекономили. А якби мені, наприклад, не вистачило того зеленого кольору, де б я його брала? Звісно, я б вже брала зі своїх запасів, але вони були б трошечки інакшими. Але, тим не менш, слава Богу, що я спокійно дошила і так подумала, що ще дівчата, українські дизайнери, в плані організації цього взагалі вишивального набору свого будь-якого підходять дуже відповідально і нас дуже балують. Це не можна не зауважити. Тобто для мене, якщо чесно, це такі трохи ниточки впритик, це трошечки напряг для мене, тому що я постійно тримала себе в тонусі. І подумки думала, чи мені вистачить, чи ні, а що я буду робити. Це трошки напрягало. Я розумію, що в Європі, можливо, такі нитки дуже дорогі, і виходячи з того, скільки коштував цей набір, можна зрозуміти. Але, може, дійсно, я трохи розбалована, що мені б хотілося мати ниточки з запасом, щоб я так морально не переживала. Але, тим не менш, цей процес вже відшитий, залишилося зовсім мало ниточок, я їх зберігати не планую. Так, камера не хоче фокусуватись взагалі. Зберігати не планую, тому що я не бачу потреби, де їх використати. Якось так. Що ж, покажу вам готовий виріб. Ось це прекрасне
серденько. Так, воно мені дуже сподобалося. Хто слідкує за мною в інстаграмі, той міг бачити, як я розпочинала цей процес, так, далі проміжний, коли вже був повністю вишитий. І ось я буквально сьогодні зранку виставила вже готову оцю гольничку-подушечку. Так, перепрошую, камера трясеться. Так, що я хочу сказати про пошиття цієї гольнички. Я повністю шила її вручну, тобто ніяка машинка не торкалася. У мене, на жаль, її немає, є у мами, але мені б хотілося мати власну, поки що цього зі мною не сталося. Я шила її, тяжкенько мені було набивати її синтепоном, тому що я залишила ось тут невеличку дірочку. Ви можете собі уявити, як тяжко було. Але, тим не менш, вона видалась такою пухкенькою. Вже пізніше, коли я відфотографувала її, я помітила, що ось тут трошечки повело. Тобто ця, якщо ви так поглянете, то трошечки в сторону, вгору пішла ця полосочка. Але то не проблема. Я вважаю, що, можливо, десь трошки не ідеальна ця гольничка вийшла, не так, як я собі думала. Я взагалі думала, поділюся з вами, що це мереживку воно має стирчати із серединки. Так, я мала б його пришити всередину одним кінчиком, а один би кінчик ось так би стирчав. Але цього не сталося. Я вже здогадалася про це пізніше, коли вже почала зшивати ці дві тканинки. До речі, ця тканинка мені дуже сподобалась на якість, на дотик, вона така ніжна-ніжна. І мені що сподобалось в цьому наборі, що усі матеріали йдуть в цьому наборі, та не треба нічого самі докуповувати. Це величезний плюс. І що дуже красиво підібрані оці квіточки, і воно дійсно як вінтажна така гольничка. Навіть ось тут оця стрічечка, вона під вінтаж, бо потерта чимось таким коричневим, теж, мабуть, ручного фарбування місцями. І мені це дуже подобається, я би її ще більше затемнила, побачу. Тож я вже, коли почала шивати, я думаю, без цієї стрічки було б негарно. Тому я собі надумала, що я її пришью по ось цьому шву, так, щоб не було видно, як я шивала. Я вважаю, що вийшло доволі непогано. Нехай буде так, це не так моя власна задумка, воно трошечки відтопирюється. Якщо так дивитись, то наче і нормально. Так, далі я пришила ось цю прекрасну шебі-стрічку. Дуже подобається мені цей колір, цей відтінок. І ось такий ключик від мого серця. Ключик я вже побачила, що пізніше можна було б трошечки опустити, або так пришити, щоб він трошечки колихався. Але це вже пізно виправляти, тому що в мене тут все з'єднано між стрічками. Я пришила цю стрічечку до цієї біленької, ось там всерединці, і так само цей ключик теж пришитий до цієї зеленої, зав'язала бантик. Вже нічого я змінювати не буду, вже воно як є. Чи буду я її використовувати як гольничку? Напевно, що так. І вона, звісно, буде прикрашати мій рукодільний куточок. Мені дуже сподобались ці троянди в поєднанні з ніжними незабудками. Теж дуже люблю незабудки. Якось був такий період, що я навіть їх збирала і засушувала на закладинки. І взагалі вишивати незабудки теж дуже приємно, такі вони небесна блакить, дуже класно. Чудове поєднання кольорів, рожево-зелений, і ще й в вінтажному стилі. Що може бути краще? Я отримала величезне задоволення від цієї гольнички, від вишивки цих трояндочок і цих квадратиків, і від збирання. Дівчата, я не думала, що зможу її так
зібрати. Ну, думала, що мені треба буде допомога. Але ні, інструкцію я навіть не читала, а чисто інтуїтивно. В принципі, я колись шила гольнички, але такі кругленькі гарбузики. От, і це був для мене новий досвід, і я помітила, що чим частіше я ось шию такі речі, тим у мене краще виходить. Так. Краще виходить робити потаємний шов, краще виходить обробляти ці краї. Ну, в принципі, я задоволена своїм результатом, хоча, можливо, десь там щось не ідеально, але вважаю, що ручна робота, вироби ручної роботи не можуть бути чисто ідеальними. Чисто ідеальними можуть бути фабричні речі. Хоча з нинішньою якостю і це може бути не ідеально, так? На тяп-ляп зроблено. Тому я вважаю, що ручна робота – це більше, ніж виріб, більше, ніж просто зшити, пошити, з'єднати, вишити. Це вкладання сенсів, вкладання своїх почуттів, енергетики, любові. І тим паче, якщо це шиється на подарунок, то тим більше. Цю гольничку залишу собі, бо вона мені так дуже сподобалась. І наступні рази також я попросила мережку, щоб мені дозамовили інші серденька, там з іншими квіточками, то буду чекати на них і обов'язково вишию. Так. Отже, покладемо цю красуночку сюди, нехай прикрашає наш кадр, а ми з вами підемо далі. Так, зараз покажу вам, що я буквально на днях придбала, побачивши на сторіночці Іри Хобі-Бі. І так як зараз пора первоцвітів, і в мене були придбані нарциси, але вони, на жаль, вже зів'яли. Не буду вам тут їх показувати. Можливо, ставлю фотографію сюди. І що в мене будуть ось тут розквітати нарциси, я побачила у Іри нові піни. І ось такий неймовірний нарцис-пін я собі замовила. Дуже мені він сподобався своєю сонячністю. Така прям, взагалі, краса-краса. Якість така дуже шикарна. Я маю від Іри пін з нарцисами. Зараз вам його покажу. Ось він такий в мене біленький. Ой, не хоче. Зараз, дівчата, якось так. Такий пін з білим нарцисиком. Я в минулому році замовляла. Тоді мені подобались білі нарциси, а цього року мене потягнуло на такі сонячні. Але це все одно нарциси, і вони чудово виглядають. Можливо, пізніше, як буде у Іри можливість, то замовлю ще й жовтеньку китичку. Я взагалі не даю перевагу китичкам, тому що маю багато ножиць, і мені так подобається змінювати їх по сезону, по настрою. Покажу зараз, якою китичкою я користуюся. Можемо сюди. Так як в минулому році в мережці був ретрит весняний, і там були основні герої крокуси, то я не могла пройти повз цього маячка, цієї кіточки з крокусами. Подивіться, тільки яка витончена робота. І подивіться, яка взагалі витончена робота, що видно навіть тичинки. Так, камера.
О, видно тичинки. Просто, я взагалі дуже мені подобається цей lamp work, так, і які чудові вироби виходять, так, з них же ще роблять прикраси. У мене поки що це прикраси для моїх рукодільних дрібничок, для ножиць, так. Отже, ці ножички зараз зі мною, можливо, скоро зміню на нарциси. Побачимо, як воно буде. Що ж, це такі невеличкі подаруночки собі. А ще я придбала, зараз вам покажу, до одного процесу, який я ніяк не розпочну, але я придбала тканинку для нього. Це Belfast 32-го каунту. Це по рекомендації Танюші My Green Button. Вживу він більш такий рожевенький, пудровий, тут більш холодний відтінок. І це буде електронна схема, яку я придбала у однієї нової дизайнерки. Я тут залишу посилання. В минулому відео я більш детально розказувала про неї і показувала схему. В цьому відео теж повторюся, тому що я ще не почала відшивати цей набір. Верніше, не набір, а схему. І я придбала ось такий чудовий магнітик. Зараз, дівчата. Так, це за малюнками Ольги Гайдамаки. Ось такій візитівочці він був представлений, і придбала я його в магазині Вишила. Так? Хто знає цей магазин, то знає, що в них є такі магнітики, там ще є різні дівчата. Наприклад, там ще мені дуже сподобався дівчина, і в неї пишні рукава від вишиванки вишиті, теж якось мені б хотілося придбати його, але все ніяк. Отже, ця троянда чудово пасуватиме ці дві троянди чудово пасуватимуть до цієї тканинки, до процесу. Люблю, щоб все було красиво, охайно, зі смаком, в тему. Якось так. І підгладіла це у Танюші, і вона мене дуже надихнула на це. Тому і з вами ділюся, можливо, комусь таке теж поєднання сподобається. І придбала ще один магнітик. Можливо, повторюсь, не пам'ятаю, чи розказувала про нього у минулому відео. Ось це магнітик від Caterpillar. Так, дуже мені сподобався. Тут чи айстри, чи жоржини, не знаю, зображені. Але коли я відшивала ось цей набір від Mill Hill, то я користувалася цим магнітом, і він так дуже чудово пасував і доповнював мою вишивку, і від цього моя вишивка для мене була такою дуже естетичною, красивою. Я просто не можу передати, як я люблю всі такі речі, коли все в одній темі, в одному стилі, і, знаєте, хочеться такі речі відшивати все швидше і швидше. І до пари, вже раз я почала говорити, до пари покажу, що в мене є ось такі чудові нарцисики, теж від Caterpillar, придбані в Лелітці. Так, ми знаємо, що тільки Лелітка, офіційний представник Caterpillar в Україні. І саме там я придбала ці чудові нарциси. Тепер ви розумієте, чому в мене нарцисоманія зараз, можна так сказати, чому мені подобаються нарциси ще більше, чому я купила букет, купила ось квіточки, які будуть, так. І ще я надибала безкоштовну схему, поділюся з вами тут, де просто пречудові нарциси, просто бери, сідай і вишивай, дуже все легко. Так що так, прийшла весна і хочеться тішити себе прекрасними жіночими такими квітковими новинками. І чому б ні, дівчата? Так? Ми у себе одні, ми робимо нашу справу вишивальну, чому б ні?
Так, ну, пішли далі. Я закінчила це своє серденько, ну і думаю, що ж мені потрібно розпочинати далі. А далі зі мною стався фрузелок, ось ця закладинка, але все ж таки я схиляюся до того, що не планую робити її закладинкою, хоча киточку я зроблю. Вона доволі така красива вийде, тут такий джмелик, так, і китичка, і саме найголовніше, що камінці натуральні, дівчата, ви подивіться, які вони прекрасні, прекрасного лілового кольору. Дуже красиво. От. Так що зараз в мене в процесі ось цей фрузелочок. Покажу вам свої просування. Їх зовсім небагато, але вони є. Так. Щоб ви могли зрозуміти, де я знаходжуся, так, на якому етапі. Ну, це самий-самий початок. Я розпочала з правого нижнього кутка. І зверніть увагу, що залишається 2 хрестика в сторону з лівої частини. Тому я тут допустилася помилки, потім шукала, де ж я прорахувалася. То ось тут трошечки мені прийшлось розпускати і знову зашивати зеленим кольором, тому що я зашила до кінця, і в мене вже тут не сходилося. Перепрошую, що показую руками, весь час забуваю за свої ножиці. Просто жах. Так, ось. Ну, бачимо, так, це пісочний колір, це буде тут доріжка, ворота, і ось тут уже буде коник з каретою. Це всім відомий будинок Бріджертонів. Тому якось таке натхнення в мене з'явилося відшити їхній будинок до своєї пари Джейн Остін. Так що зараз працюю над цим. Сподіваюся, що ще декілька днів, вечорів, і ця закладинка буде готова. Дуже мені сподобалися ниточки, які фрузелок сюди поклав. Ось для прикладу хочу показати, перепрошую, знову я трясу камерою. Для прикладу хочу показати ось цей зелений, який я вже використала. Ви подивіться, що я вже не буду користуватись цим кольором, але в мене залишилося пасмо, так, з 2 ниточками. І воно стандартної довжини. Звісно, що ж таку ниточку я не викину, я її обов'язково збережу, перемотаю і буде в мене додаткова. І так само 9-й номер, це ось ця доріжка, цей пісочний колір. Я також, ось це в мене вже залишки, я вже вишила цим кольором, і в мене також залишається, ну, скільки тут? 4 пасма. 4 пасма. І я теж її не викину. Ось що значить наш український виробник, наша щедрість українська, нескупість, і хоча ниточки це DMC. Так, я розумію, що Wix Dye Works, вони ручного фарбування, дорого коштують, але якщо подивитися на ниточки від Tela Artis, вони теж так залишаються. Дівчата, робимо висновки, що наші українські дизайнери найкращі, і надаємо їм перевагу. Звісно, добре вишивати мілхіл і ось таких виробників, як я вишила сердечко, а там у них прекрасні схеми, сюжети, але останнім часом наш український вишивальний ринок дуже розквіт, і я цьому дуже пишаюся, тішуся, і це мене надихає купувати українські набори і відшивати їх. І подивіться, які чудові кольори. Оце взагалі такий прекрасний колір. Я просто млію. А ось цей лавандовий, всі його відтінки ось тут. І ось ця ниточка, це, напевно, крейнік. Не знаю, ну це вона трошечки, вона металізована. Перше буду її відшивати, а підкажіть мені, ось я бачу тут теж пасма. Я так розумію, що я маю... Так,
фокус маю так само витягувати по пасму. Ну, напевно, що так. Так, да. От. Але дуже круто. Так, кладемо сюди, щоб ви могли бачити цю красоту. Отже, процес у мене йде, і через декілька днів планую оці чобітки вишити з квітами. Вже багато хто з дівчат розпочав його відшивати, і я бачу, що він відшивається доволі швидко. Так. Ну, я певна, що і в мене так буде, якщо мене не будуть відволікати. Так, це такі невеличкі плани. Ще, дівчата, хочу показати вам, що зі мною сталася любов після відшиву маленького мілхілу, ось цього. І я могла показувати ось цей гарбузик, так. Це маленькі мілхіли, які вишиті на заготівці від Ульяни Яковлєвої, Козі Кросіч. І мені просто неймовірно сподобалось відшивати їх на акриловій заготівці. На перфорованому папері я такі малечі не вишивала, і я свідомо замовила акрилову заготівку, тому що мені хотілося такої невагомості, прозорості, і я досягла цього. Він стоїть у мене на підставочці, на моєму рукодільному столику, і я кожен раз так дивлюся, і моє око тішиться, що це квіточки, і тут ще цей бісер мілхіловський, і мініатюрний бісер, і величенький, і ось цей листочок просто насолода для очей. Тому зі мною сталося кохання до мілхілу, нарешті, я дуже тішусь цьому, тому що хто зі мною спочатку, пам'ятаєте, як я казала, що не вишиваю мілхіл, бо мені не подобається організація. Я трохи пересилила себе, можна сказати, зробила організацію ниточок таку, як мені потрібно. Я зберігаю від Зайки Stitch ось такі органайзери, які служать мені потім для ниточок від Мілхіл. Я їх розбираю, підписую, перевіряю по багато разів для того, щоб ніде не помилитися. Хоча я досі не задоволена, що так відносяться до організації і американці. Можна було б трошечки акуратніше. Ну, це вже таке. Це вже таке. І ці ниточки від чудового процесу, який я розпочала минулої весни, яким я надихнулася і яким я закинула. Зараз, перепрошую, покажу вам його. Це ось ці крокуси від Мілхіл. Вони пречудові, у них такі заспокійливі кольори, що, ну, напевно, треба було їх відшити одразу. Але цього не сталося. У мене швидко чомусь пропало натхнення. Можна так сказати, я не вкусила, не розсмакувала Мілхіл повністю з усім його бісером. І до мене знов повертається натхнення. І знову я дістала цей красивезний процес, який ось в такому стані у мене. Зараз покажу вам його. Так. Ось ця нижня частинка вже зашита повністю. Так. Я старалася відшивати зразу з бісером, і мені залишаються ось тут листочки і самі крокуси. Ось я чомусь застопорилась на оцих темних фіолетових кольорах. Але зараз я вважаю, що для мене це не буде проблемою, адже я натхненна. Сподіваюся, що це натхнення від мене нікуди не піде. І я зможу спокійно після цих всіх своїх малючків повернутися до цього процесу. Принаймні, я собі поставила це на меті, змотивувала себе і планую найближчими тижнями зайнятися цим процесом, бо вже хочеться на наступне включення через 2 тижні вам показати результат або хоча б такі вагомі просування. От, буду показувати його в інстаграмі, це просування, щоб я могла відслідковувати і ви, хто цікавиться. От, і взагалі дуже мене надихнув цей процес, я згадала, що він у мене є,
і не хочу відкладати його в довгий ящик. І цієї весни обов'язково його закінчити, тому що маю ще багато-багато планів. Так, показала вам, а це означає, що я мушу його закінчити. І ви тільки подивіться, з яким бісером мені треба буде працювати. Це просто казка. Ще мені треба буде придбати для бісеру такі спеціальні лоточки, я бачила в чарівній країні. Такий він подовжений з кругляшками, і туди висипаєш бісер. Все бачу у дівчат, а сама ніяк купити не можу. То ось такий мені треба буде придбати, бо я то на кришечках, то на блюдечках, а хочеться якось так організовано. Ну і взагалі цей гудзик, він з полімерної глини. Чесно, він такий затемний і негодний, як на мене. Туди треба щось таке красиве. Мені здається, той гудзик взагалі туди не в тему. Ось подивіться, як тут він виглядає. Тут він наче світліше, але в житті він такий дуже темний, дівчата. Ну таке. Якесь непорозуміння. Буду, напевно, шукати гудзик. Або якщо ви знаєте, який сюди класний гудзик, бажано керамічний, або з полімерної глини, так, підійде, напишіть мені, я буду вам дуже-дуже вдячна. Ви мені дуже спростите пошуки. Або тут може бути не тільки сердечко, а я б, наприклад, сюди додала той же самий крокус, тільки маленький, керамічний, наприклад, крокус. Або якщо сердечко, то світліше, або, можливо, якийсь листочок. Ну куди оце сердечко? До чого? До чого воно тут? Ну, не знаю, автори так придумали, а я придумаю трошечки по-іншому. Так, це вам я показала. І покажу вам вже, я раз почала говорити за деякі свої плани, то покажу, що в мене ще є від затишних хрестиків ось такий будиночок. Такий він квітковий, так і називається «Квітуча весна». Дуже він мені сподобався. Тут все продумано до деталей. Ця голубка дуже така ніжна, квіточки на підвіконні, так, оця арка з квітів над дверима. І взагалі цей глечик, не глечик, а горщик і ці квіти. Ну просто я впевнена, що відшивати цей процес, цей набір мені буде сама насолода. Я налаштовуюсь, тому що хочеться, я так поставила собі за мету, щоб цієї весни максимально зануритися, верніше так, максимально вибрати для себе затишні і такі глибокі процеси, і максимально зануритися в цей процес, в ці відчуття, оці квіти, ця ніжність весняна, ці кольори, і просто розчинитися в них. Дуже мені цього не вистачає. Дуже. Я дуже багато гачкувала на початку цього року, і мені зараз дуже не вистачає цих кольорів, насиченості, цієї ніжності весняної. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Так, ну і ще, дівчата, в моїх планах є ось ця магнолія, яку я відшила. Відшила. Ще не відшила. Ще тільки планую відшивати після цих всіх малеч. Планую, придбала я її на виставці, ви всі пам'ятаєте мою розпаковку, як я розказувала про неї, про ці просто неймовірні кольори. І що саме моя любов розпочалася саме з цієї марочки від Зіни Крамер. Ось ця пречудова ніжна магнолія з цими ніжними кольорами і цими просто неймовірними переходами. І тому я дуже-дуже хочу, щоб скоріше я вже її розпочала. Я подумаю, можливо, я її розпочну між маленькими процесиками. Адже маленькі процесики, вони на декілька днів, якщо я не буду затягувати, якщо мені не будуть заважати. Так, треба постановити собі. Тоді такі процеси полетять. Дуже хочу це відшити. Просто вже руки чухаються. Так, але мене зупиняють всі мої борги. Так, ще в мене в планах є
ось цей процес, набір, не процес. Його, на жаль, трохи моя донька попсувала, дуже так хотіла розглянути, і подобався цей шелест, але ця весна хочеться відчути саме весною, саме десь в травні. Треба ставити собі за мету, розпочинати в кінці квітня, на початку травня. Це від Мережка. Ще я вхопила за приємною ціною на минулій весняній виставці. Ще маю такий зимовий процес. Ось тут видніється, не буду вже показувати, я його вже дивилася. І тут повна зашивка, я взяла на Аїзі, і дуже мені подобається. Це просто краса, квітуче дерево, квітуча вишня, напевно, і будиночок. Просто тиша, затишок, спокій. Мені зараз цього дуже не вистачає. Дівчата, ви, напевно, зрозуміли, що мені не вистачає таких ніжних, спокійних кольорів і тиші та спокою. Теж хотіла б цей набірчик вишити саме цієї весни. Так, і ще з Лелі у мене є ось така ехінацея, вона, мені здається, більш літній варіант, тому що, якщо придивитися, то ехінацеї, вони квітнуть саме на початку літа, якщо мені не пам'ять не зраджує. Теж класний такий набір, придбаний на минулій осінній виставці і чекає свого часу. Я їм надихаюсь, бо тут такі просто пречудові кольори, які мені подобаються дуже, і немає бекстічу. Так що ось так. Так, це все з моїх планів. Не хочу так сильно планувати, тому що я знаю, що якщо я напланую, то може не збутися, і я потім розстраюсь, і це для мене недобре. Не хочу лишній раз сумувати через це. І ось такі пиріжечки. Дівчата, ось такі вишивальні пиріжечки. І такі новини. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам з цього сподобалося. Чи сподобалась вам ось ця пречудова гольничка, і як вам взагалі мої плани на вишивку цих наборчиків, які би ви розпочали в першу чергу. І, можливо, у вас теж є такі запаси, і ви би теж, щоб ви розпочали. Цікава ваша думка. А я вдячна вам за те, що ви залишаєтесь зі мною, за те, що ви переглядаєте відео, коментуєте. Дуже люблю читати ваші коментарі, а особливо відповідати на них. Тому продовжуємо в тому ж дусі. Хто ще не підписаний і вам подобається мій контент, прошу підписатися, адже це допоможе розширенню україномовного контенту. Нас стане більше і нас зможуть більше глядачів подивитися не тільки по Україні, а й по всьому світу. Отже, дівчата і хлопці, якщо ви дивитесь мене, бережіть себе, бажаю вам творчого натхнення, наснаги і сповна насолодитися цими весняними днями. На все добре, до нових зустрічей, па-па!